Слава Україні, шановне панство! Дай Боже нам всім здоров'я, добрим людям, дай Боже здоров'я. Сьогодні продовжуємо наш проєкт, який називається «Протианглізм», і говоримо про одне із найпоширеніших слів у нашому інформаційному просторі і в освітньо-науковому середовищі. Поки що ми не виходимо з вами за межі тих англізмів, які я черпала із сайту Міністерства освіти і науки, а потім наш аналіз, звісно, що виплюснеться за ці межі освітнього середовища, і ми перейдемо ширше на інформаційний простір. Отже, нещодавно мій колега поділився зі мною цікавою інформацією. Поїхав він до Житомира у якусь школу із політичною місією, зайшов на урок української мови, це, здається, були діточки другого класу, і побачив, що на дошці з предмету «Українська мова» було дуже гарним каліграфічним почерком написано слово «лайфхак». І діти мали виходити до дошки, копіювати написання це слова і вправуватися не лише у його написанні, але і у вимові. Панове, уявляєте усю глибину абсурдності і падіння ситуації, коли на уроці української мови дитину у другому класі вчать писати ось цього слова. Коли мій колега це побачив, то він запитав учительку, а чи знаєте ви, що це слово означає в англійській мові? Вона замислилася над тим, ну і каже так, ну мовляв, life, життя. І тоді він каже, не треба починати говорити другу частину. А вона, та чого не треба, ну фак, господи милосердний, шановне панство, вибачте за цей англійський матюк, але, власне, через таку недоречність англійських слів можна часом і втрапити у таку халепу. Що ж означає цей англізм, абсолютно недоречний в українській мові, в англійській мові? Отже, дійсно, в англійській мові перша частина – це є життя, life, а друга частина – hack, означає рубати. А оскільки ті наші, які не знають ні своєї мови, ні чужої, то вони англійське H сприймають за F, та ще й life закінчується на F, збігається з H, і тоді вийшов у них оцей англійський матюк, який я вже вдруге озвучувати не буду. Українська мова має свій природний відповідник, і нам немає сенсу ні факати, ні лайфхакати, ні лайфгакати і ні лайфхакати, а просто давати гарні поради. Бо в перекладі з англійської це так і означає «порада». Крім того, наша мова має ще й свій синонімний ряд до слова «порада». Зокрема, це і вказівка, і ще дарую вам розкішне слово «навід». Дам тобі такий навід на цю проблему. Тобто так тобі допоможу. Допоможу тобі легко з хитрощами відповідними. Скерую тебе у потрібному для тебе наводові. Отже, а буквально, що ми можемо прочитати? Яке ж значення оцього лайфхаку, яке бідна вчителька вимовила як лайфхаку? Це неформальна підказка чи ефективний метод виконання або управління повсякденним завданням або діяльністю, або ще й має значення рубати, рубати і робити собі зарубу. То зарубай собі на носі, кажуть, або закарбуй собі, то дам тобі таку карбу для того, аби ти вмів розв'язати якусь свою проблему. Ну як же ж можна так низько падати, так зневажати себе, виставляти себе такими другорядними порівняно з кимось? Ну, не розумію. Можливо, до лікаря якогось треба йти і тим людям, аби їм впорснули якийсь вітамін власної гідності. Це не вітамін Б, С, Д. Це вітамін вивчення української мови. І завершуючи нашу стислу розмову на теми викидування з нашої мови лайфхака, або найкраще сказати йому «іди, власне, самі розумієте, куди», я зацитувати вам хочу одного видатного чоловіка, який перфектно знав щонайменше кілька іноземних мов, але блискуче володів передусім своєю і став символом української історіософії. Йдеться про Юрія Липу. Так от, що казав Юрій Липа про тих, які не знаходять власних слів для чужих понять?
не знаходять власних слів через те, що всередині порожні, не знаходять власних слів через те, що себе не мають, не знаходять власних слів через те, що біжать за чужим, а не за своїм. Те, що вони життя програють, я в тому не сумніваюся і буду перша аплодувати їм через те, що програли. А тепер послухаємо геніального Липу. Між Уралом, Балтією і Чорним морем діється неморальність, маскарада, какофонія, вальпургієва ніч. Поняття не мають виразної назви. Поняття не мають виразної назви, бо що це за зараза, лайфхак? Поняття не мають виразної назви. Речі людські убрані не у свій убір, панове, лайфхакати – це все одно, що шапку начепити собі на ноги, а рукавичку натягнути собі на носа. Поняття, повторюю ще раз, не мають виразної назви. Речі людські убрані не у свій убір. Слова не називають нічого. Збезчещено минуле. Затуманено докладність подій, реально затуманено докладність подій. Сплощення всіх нерівностей, обезцінення всіх цінностей. Це ж є удар по життю. Життя там не має змісту, бо ніколи не відомо, що в нім є справжнє. От, власне, ці люди, які кейсають, лайфхакають, хайпують, драфтають, скілять, фоловлять і всяка інша англійська непотріб, всякий інший англійський непотріб, свідчить про одне. Там реально немає життя. Там є біг за модою, біг за вторинністю. Там є самоприниження, самоулягання. Там є програ, як казав Євген Онацький. Саме так, програ, а не програш. Це я вам подарувала ще одне розкішне українське слово. Пильнуймо своє. Вознесімо його до небес, бо Господь нам подарував саме ту мову, а не інші. А інші нам потрібні, щоб комунікувати зі світом. Своя для того, щоб жити, любити і ворога ненавидіти. Це також умова з умов бути під тим сонцем. Слава Україні! Героям слава! Підписуйтеся на наш канал, поширюйте інформацію про мовну правду, яка насправді є правдою життя.